Усім доброго недільного ранку. З вами гастрошоу «Гурмані». Сьогодні ми знаходимось у закладі «Панорама». Біля мене знаходиться людина, яка усе знає про корисну, швидку та здорову їжу. Максима Нікольчук, шеф-кухар закладу «Панорама». І людина, яка може з'їсти всю цю їжу, Катерина Лунгова. Знаєте, я завжди після свят думаю тільки про одне. Як ти думаєш, про що? Давай готувати. Я думаю про те, як почати правильно харчуватися, тому що свята нарешті пройшли і можна вже йти у нормальний ритм життя. Я скупилась, як ти просив, у нашого головного партнера Fino Market. Так. І нарешті ми приготуємо те, що я завжди хотіла. Це спаржа. Спаржа. Багато про неї говорять, сьогодні будемо більш детальніше говорити. Так, масло, апельсинчики, помідори, багато помідорів, ще багато помідорів. Найголовніше, що усі фрукти, овочі свіжі, корисні. Дякуємо нашому головному партнеру Fino Market. Fino Market – супермаркет біля вашого дому. Fino Market – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Fino Market завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Fino Market і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Fino, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Fino можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Що ми будемо сьогодні готувати, розкажи. Ми будемо готувати цю спаржу. Угу. Для того, щоб її приготувати, спочатку потрібно обрізати тверду частину. Так само рукою просто пробуєш, де вона стає м'якше, ту часть треба обрізати. Я вже всю перепробував, я знаю, де треба обрізати. Ми зараз готуємо першу страву. Ми готуємо лосось. І ми приготуємо легенький салат для тебе. Ну, друзі, да? Ви розумієте, після свят Максимчику важко, йому треба зрозуміти. І знаєш, хочу сьогодні назвати, що сьогодні у нас справжній рибний недільний день, а? Ми обрізали краї тверді, тепер її потрібно почистити. Треба спаржу почистити? Ну, я люблю, коли вона почищена, красива і вкусна. А можна взагалі не чистити. Да, бо я ми можемо половину багатьох... почистити, а половину не почистити. Бо я у багатьох просто дивилась, навіть і блогерів, що вони просто її смажать або тушкують, і так і їдять. І говорять, що вона дуже смачна, і взагалі спаржа дуже корисна на мікроелементи, і на йод, і на вітамін А є, якщо ви хочете, наприклад, одразу перейти на правильне харчування. Спаржа – це перший помічник. І знаєш, мені от цікаво, ми будемо готувати сьогодні червону рибку. Ми усі знаємо, як червона риба корисна, вона допомагає і для роботи нервової системи, серцево-судинної системи, для головного мозку, зору і дуже багато всього. Для речового апарату, так? Так, так. До речі, говорять, є такий факт, якщо ви будете їсти багато червоної риби, то у вас буде менше депресії. А я додумаю, що ж таке зі мною? Мені треба побільше їсти червоної риби. Так, нам треба хорошо підсолити воду, дождатися, поки вона дуже хорошо закипить, щоб прям кипіло. І на одну хвилину спаржу опустить. Тільки одна хвилина? Тільки одна хвилина. Це найкращий спосіб приготувати спаржу. Спочатку її відварити одну хвилину, а потім смажити її на вершковому маслі. Просто трішки обсмажити, ще півтори хвилини. Тому ми зараз так і зробимо з тобою. І поки ми це будемо робити, ми натремо апельсинову цедру нам на лосося.
І ми достаємо нашу спаржу. Уже пройшла рівно хвилина. Ти знаєш, я зараз подумала про те, чому спаржа така дорога. Не треба тут нічого думати, тут є проста формула. Спаржа росте 2 роки. Тобто в цьому році ми її посадили, наступний рік вона тільки виросла. Того ціна у неї трішки завищена. Але зараз є вже ферми по вирощуванні спаржі під Одесою і під Львовом. І це ті, що я точно знаю, є. Тому що є дуже багато інших ферм. А що ти будеш робити зараз? Для того, щоб зробити спаржу смачнішою, її треба трішки обсмажити на вершковому маслі. Я добавлю свій любимий часник. І розмарин? Ні. Тільки часник. Ципанувся, розмарин, як ти до мене. Ми розтаплюємо масло і так само спаржу кидаємо максимум на 1,5 хвилини. І її обсмажуємо. Ну, поки розкалюється наше масло, ми зробимо апельсиновий фреш. Для цього нам потрібно взяти апельсин, якщо у вас вдома нема фрешниці. Надавити на нього. Потім розірвати. І видавити максимум фреш. А до речі, друзі, ви знали, що вчені Інституту медичних наук довели, що спаржа має дуже багато амінокислот, тому вона допомагає при відновленні печінки і захищає її від токсинів. А ще найголовніше, що вона послабшує синдром похмілля. Тому спаржу треба їсти усім, хто після бурної вечірки прийшов, наприклад. Ти чавиш? Сольчик. Мені подобається. Це вже минуле століття. Треба вже їсти спаржу. Ти чавиш, чавиш. Краще менше бухати. Кстати, по поводу бухати. А я-то думаю, чого не вистачає? Ми ж знімаємо вже на природі найсмачніші коктейлі від закладу «Панорама». Наше і ваше здоров'я. Безалкогольні. І кладемо нашу спаржу. А скільки потрібно її підсмажити? Ну, по часу швиденько, 1-2 хвилинки. Я ж тобі вже сказав, 1,5 хвилини. А, 1,5 хвилинки. Ну, красиво виглядає. Красиво. Більше чеснику не додаємо. Одного шматочка вистачить. Нам чесник тут потрібен тільки для запаху і аромату нашої страви. Все, знімаємо спаржу. Нарешті дочекалися. Трішки. Скоро будемо куштувати. Обмакнемо її від масла зайвого. І кладемо на нашу сковорідку. А поки Макс готує, я пропоную згадати минулу програму, як ми готували смачний плов. І було запитання про вагу плову, яку занесли до книги рекордів Гіннеса. Відкриваю на телефоні соціальну мережу Facebook, заходжу на сторінку Файномаркет. Це вам як нагадка, що треба зробити. І правильна відповідь була 7,36 тонн. І першою правильно сказала Наталія Лібенко із міста Бобринець. Пані Наталія, дякую, що відповіли правильно, що дивитесь нас. Представник Файномаркету обов'язково з вами зв'яжеться і подарує 100 бонусних балів вам на картку. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Ну, а ми продовжуємо. І я дивлюсь, що ти вже готуєш. Об'являла переможця, я прибрав зайві кістки з лосося. Тепер візьмемо масло, яке мені подобається для жарки. Угу. І як завжди ми беремо на олію, розкалюємо. Добавляємо туди часник, добавляємо розмарин, починаємо смажити. Макс, з усіх червоних рибок, ти яку полюбляєш більше всього? Сьому? Свіжу. Ну, свіжу це зрозуміло. Або немає ніякої різниці, яку? Нема
абсолютно ніякої різниці. Тим паче, що мені потрібно дуже добре розбиратися, щоб визначити, яка це з риб. Ти можеш визначити? Яку я рибу купив? Ну просто я чула, що ти купив лосось. Чи це сьомга? Тобто ти сам не знаєш. Все, кладемо нашого лосося. Лосося. І нам потрібно його смажити з одної сторони до золотистого кольору. Це у нас займе на такий стейк хвилини півтори-дві. Хочу, щоб внутрі він залишався прожарки медіум. Тобто чуть-чуть сироватий. Я зрозуміла твій хитрий план, як ти хотів мене прибити, щоб олія розстріляла. А що ми ще додаємо? Я не знаю, що ми ще додаємо. Цукор обов'язково? Бо ти завжди говориш, що треба цукор. Правильно? Правильно. Розмарин? Куди ж без розмарину? Так, і для нас пройшло 12 хвилин, а для наших телеглядачів, датіки, наш соус вже загустів. Ми постійно поливали нашого лосося нашим соусом апельсиновим. А як зрозуміти, що вже треба діставати наш шматочок? Ну диви, бачиш, соус уже загустів. Це тільки тоді виходить, коли ти використовуєш високоякісне масло і додаєш трішки цукру. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Що нам далі потрібно зробити? А що нам далі потрібно? Нам далі викладаємо до спаржі. Далі викладаємо лосось до спаржі. Так хочеться скуштувати, а ти бачиш на нашу знімальну команду? Вони як коти вже дивляться на цю рибу. Хочеться скуштувати. У нас вийшов гарний шматочок лосося. Лосося. Ну це ж ти готував, як може бути по-іншому? Тепер польємо його трішки апельсиновим нашим соусом. Я просто уявляю цей смак. Солодко-солонувати з апельсиновою цедрою, поєднання смаків, як симфонія. Та-да-да-дам! Наша недільна страва від шефа готова. Друзі, обов'язково куштуйте рибку, тому що якщо ви будете робити це хоча б раз у тиждень, то у вас удвічі буде можливість не захворіти на інфаркт та інсульт, між іншим. І коронавірус. І це також. Так. Друзі, ще раз доброго дня усім тим, хто ввімкнувся тільки з вами. Гастрошоу «Гурманія». Ми готуємо сьогодні смачну рибу. Я називаю цей день рибним. Не знаю, як Макс, мені подобається так. Приготувала рибу. Тепер готуємо легкий, смачний салат, який доповнить цей лосось. Друзі, читали ваші коментарі? В общем, щоб ви розуміли, вона балакає, я готовлю. Ну, ніяк по-другому. У мене таке запитання. На столі я бачу тільки цибулю, бачу помідори і... Що це таке, нагадай? Базилік. І базилік. Для салату, вибач, це все? Так. Да. У нас закінчились продукти. Сам діля, я ще приготував домашній йогурт.
на домашні закваски. Ми не показували вам в ефірі. Це ви можете знайти либо де, як його приготувати. І приготую ще один секретний соус панорами Spicy Mango. Це манго, єгипетський манго, виварений з гострим перцем. Ви теж можете вдома експериментувати і щось приготувати подобне. Дуже просто, да, цікавий такий. Попробуєш? Давай я вже у салат. Та на, попробуй. Можна? Можна? Тільки трошки. Я завжди трошки. Спочатку йде солодкий смак, а потім після смак йде гостренький. Так, для цього салату нам потрібно замаринувати чесник. Я знаю, цибулю ти хотів сказати. Ладно. Маринуємо цибулю, треба додати цукор, сіль і оцет. Правильно? Так, да, ну ми з тобою варили спаржу. Угу. Ми зальємо цибулю цим бульйоном. Оце я розумію, поєднання. У нас нічого не викидається. Безвідходне виробництво. Зварили спаржу, додали у цибулю. Оце я розумію. Ми це додаємо для того, щоб цибуля брала свою горіч, неприємний аромат. Взагалі, а це не мало буде цибулі? Смак. У нас команда любить поїсти, ну і я теж, знаєш. Ми салат робимо не цибулю з помідорами, а помідори з цибулями. Добре, як скажеш. І нарізаємо помідорчики. І поки Макс готує наш салат, нарізає помідорчики, я відкриваю нашу головну рубрику «Запитаю сусіда» від головного партнера «Файномаркет». Отже, слухаємо уважно запитання цього тижня. Хто такий або що таке Чавича і чим чи вона він цінний? Підказок ніяких не роблю. Коли вийде програма у неділю, ми заходимо на фейсбук-сторінку «Файномаркета» і під відео нашої сьогоднішньої програми відповідаємо на запитання. Хто правильно відповість, і ми оберемо переможця з Максимом, той і отримає 100 бонусних балів. Тому бажаємо з «Файномаркетом» вам успіхів! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. І поки ми доріжемо наші помідори, ми поставимо вже маринуватися нашу цибулю. Ти все правильно сказала, але я не буду додавати оцет. Як це не будеш? Усі ж додають. Оце дасть сильний кислоту. А яблучний оцет? Не хочу я ніякого оцета. У нас помідори і так буде достатньо, дадуть свій смак. Де присутствує кислота. Ми не додаємо нічого, ми тільки додаємо сіль. І цукор, правильно? Цукор. Хоч би справила, що ти неправильно звала. Спочатку цукор, потім сіль. Катя, Катя. Добавимо цей салат трішки зелені. Обожнюю базилік, ой, не туди. А чого тільки базилік? Можна ж було петрушку, укропчик. Ви вдома додаєте, що хочете. А я хочу базилік. А тут я буду робити, як я захочу. Зрозуміло вам? Для цього салату нам потрібен помідор, як я сказав. Домашній йогурт, ви можете купити домашній йогурт просто в Файномаркеті, щоб не робити його самим. Але мені подобається цим заморочитися. До речі, у Файномаркеті ще продається заквасочка. Да? Її можна просто розбавити можна з молоком заквасочку. Або зі сметаною також додавати. Це дуже швидко і зручно, хто не хоче витрачати багато часу на приготування. І додаємо наш соус, щоб додати сюди під лосось нашої якоїсь пікантності. Аромату смаку. Ну, дуже вкусно, смачно з м'ясом. Саме цю заправку. З м'ясом. У мене вже так слюнки просто течуть, що я хочу вже з'їсти це все. З'їсти, з'їсти. І тепер гарно. Як це красиво. Чи за що тобі хліба, Катя, принесу? Щоб ти могла це все вимочити. Як я люблю! Змішуємо і все, можна йти їсти. Ну чого тільки ти завжди куштуєш? Тільки не багато.
багато перцю, будь ласка, буде гострий. Він і так буде гострий, я ж ти сказав, спайсі манго. А це ми додаємо? Так. Да. Що це таке? Це цибуля. Також цибуля? Так, да, маринована. Ну ми цю не можемо додати, бо вона ще гаряча. Понімаєш? Салат гарячий, додавати нельзя, то я завчасно приготував іншу цибулю. А чому воно такого кольору рожевого? А подивіться, минулі програми, чим ми красимо наші продукти. А можливо, продукти. Хтось з телеглядачів не дивився минулу програму. Тоді що треба зробити? Це буряк, правильно? Так, це буряк. Я колись буду працювати на кухні у нього. Добавляємо викладаємо наші. Наш салатик. Побільше, будь ласка, побільше. Наче, знаєте, от я подумала, наче такі прості інгредієнти так швидко зробити, а який буде смак? Все, і ми викладаємо красиво мариновану цибулю. Це ж тобі, правильно? Угу. Наче побільше цибулі. Я буду їсти побільше. Все. Друзі, наш легкий та поживний салат недільний також вже готовий, да, до нашого лосося. Вам приємного смаку. Друзі, ми до побачення. Куштуємо коктейлі до наших страв. Вам приємного вихідного. Ми вас любимо. Дивіться гурмані. На все добре. Бувайте.